річниці весілля. Усім привіт, мене звати Андрій Мельник, я ведучий урочистих подій, маю досвід проведення в більше ніж 50 містах Західної України. Якщо вам потрібна моя допомога, звертайтесь за контактами в описі цього відео. Також додивіться це відео до завершення і отримуйте від мене подарунок. Ну що ж, цікава, серйозна тема, і час від часу багато людей задаються цим питанням. А яка річниця? Можливо, вона у друзів, у знайомих, можливо, у батьків, і ви також шукаєте відповідь на це питання. Тому починаємо. Перший рік весілля – це ситцеве або марлеве, 2 роки разом – паперове, 3 роки – шкіряне, 4 роки – ляне, 5 років – дерев'яне, 6 років – чавуне, 6,5 років – цинкове. Чому саме 6,5, ми в наступних відео також будемо розбирати цей момент. 7 років – мідне або шерстяне, 8 років – жестяне, 9 років – фаянсове, 10 років – олов'яне або трояндове. І після першого округлого ювілею у нас розпочинаються наступні. 11 років – сталеве, 12 років – нікелеве, 13 років – мережевне, 14 – агатове, 15 років – скляне, 18 років – бірюзове. Наступний другий десяток розпочинається не з 20-ї, а з 21-ї річниці. І 21-ша річниця – це опалове весілля. 22 роки разом – бронзове, 23 роки разом – берилове, 24 років – атласне, 25 років – срібне, 26 років – нефритове, 27 років – червоного дерева, 29 років – це оксамитове весілля. Третій десяток розпочинається саме в 30 років разом, і це перлинове весілля. 31 років разом – смагляве, 34 років – бурштинове, 35 років – коралове, 37 років разом – муслінове, 37,5 років – алюмінієве, 38 років – ртутне, 39 років – крепове, 40 років – рубінове, 44 роки – топазове, 45 років – сапфірове, 46 – лавандове, 47 років – кашемірове, 48 років – аметистове, 49 років – кедрове. І далі п'ятий десяток, серйозна відповідальна місія, кажуть, півстоліття разом, 50 років разом – це золоте весілля, 55 років – смарагдове, 60 років – діамантове, 65 років – залізне, 67,5 кам'яне, 70 років разом, благодатне або вдячне, 75 років корони, 80 дубове, 90 років гранітне і століття, 100 років разом. Червоне весілля. Нереально рідкісна, але дуже крута річниця. Дуже би було приємно своєю другою половинкою прожити 100 років разом. Це дуже велика історія. Друзі, тепер ви знаєте усі ці річниці. Зберігайте відео та діліться з друзями цією корисною інформацією. І я вам обіцяв сюрприз. Якщо ви зараз готуєтесь до свята, до ювілея, до корпоратива, до весілля, ви зараз можете отримати від мене безкоштовну консультацію по організації свята. Пишете просто мені у повідомлення на Viber або на іншу соцмережу кодове слово «свята» і отримуєте від мене консультацію. Дякую за перегляд відео, ставимо лайк, підписуємось на канал і обов'язково в обговореннях пишемо теми, на які вам також було би цікаво поспілкуватися. До нових зустрічей!